карантином з березня місяця надання послуги денного догляду та соціальної адаптації у відділеннях денного перебування міського територіального центру було призупинено згідно нормативних актів. На період локдауну, який був встановлений з 8 січня по 24 січня, було призупинено і надання соціальної адаптації. Зал відкрився з 25 січня. Надання послуг соціальної адаптації знову відновлено. І наші чудові підопічні мають змогу займатися фізкультурою, спортом, займатися на чудових тренажерах, займатися трудовою адаптацією. Вони в нас дуже чудові майстрині і творчі здібності виявляють неабиякі. А також розвиватися і займатися комп'ютерною грамотою, що зараз дуже актуально. Чи є? Так. І що? Молодці, хорошо. Отлично. І глибоко вдохни. І що? Молодці, хорошо.